8:30 на годиннику в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна і до подій. В неділю, вже вдруге за останній тиждень, під стінами Миколаївської облдержадміністрації збиралися миколаївці. Вимагали, аби очільника області Олексія Савченка на час розслідування самогубства Владислава Волошина відсторонили. Ні він, ні його представники до мітингувальників не вийшли. Тим не менш, під час акції протесту активісти обговорили свої подальші плани. Вже тиждень містяни обговорюють трагічну смерть виконуючого обов'язки директора Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Стільки ж активно вимагають Олексія Савченка піти у відставку. Адже впевнені, провина за самогубство колишнього військового пілота лежить на керівництві облдержадміністрації. Проте досі від очільника області ні чутки, ні звістки. У нас претензії к Савченко, к его стилю управления, который приводит к тому, что такие люди загнаны в угол. Вот в чем претензия. И это, наверное, не единичный случай. Были еще несколько других случаев, но мы сейчас не про них собрались, как бы, поэтому, сейчас интересуют конкретно результаты расследования по трагедии, связанной с Волошиным. Та претензії почалися ще до загибелі Владислава Волошина. Нагадаємо, 20 лютого на сайті офіційного інтернет-представництва президента України миколаївець Євген Воловой опублікував петицію – вимогу про звільнення голови Миколаївської облдержадміністрації. Чоловік розповів, що вже вдалося зібрати понад 2000 голосів. Він має йти в відставку. Петиція була опублікована задовго до трагедії, яка відбувалася з Владиславом. І ті причини, по которым Савченко Алексей Юрьевич должен подать в отставку, их вполне достаточно для того, чтобы он это сделал. Аби продемонструвати свою рішучість, активісти прикрасили сходинки, що ведуть до входу Миколаївської обласної адміністрації, білими літачками. Малювали фарбою, тому викинути їх у смітник, як минулого разу, не вдасться. «29 березня о 10-й годині активісти знову зберуться під стінами облдержадміністрації з вимогою до депутатів висловити недовіру до очільника області Олексія Савченка». Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Прогинув на лопатки та за коло килима. Понад 100 юних спортсменів з південного регіону країни у Миколаєві виборювали право поїхати на наступний етап чемпіонату України з греко-римської боротьби. Зональний турнір пам'яті льотчика Гречишникова – це традиційні змагання з греко-римської боротьби. Кожен рік молодь, що бере у них участь, набирається досвіду та відточує свої спортивні навички. На цих змаганнях чекаю перемогу, щоб поступити на наступний етап чемпіонату України. Цьогоріч це вже 36-й турнір. Серед учасників – 16- та 17-річні кадети, а також хлопці, яким від 13 до 15 років. На сьогоднішній день приїхали Одесская область, Кишинев, Тирасполь, Кропивницкая область, Кировоградская область, Котовск, Николаевская область. В общем, заявилось 185 человек на сегодняшний день. В связи с погодой приехало 125 человек. С Николаевской области будет бороться 40 человек. 40 у нас будет бороться. Надеемся, что завоюем первые места. Да і команди, як говориться, виграємо, постараємося ці соревнования. Після перегляду короткометражної стрічки, присвяченої легендарному льотчику Василю Олексійовичу Гречишникову та шикування одразу на трьох борцівських килимах, закипіли протистояння. І ось одна з перших перемог спортсмена миколаївської команди. Было очень сложно, потому что я сначала не ожидал этого соперника. Но я потом собрал себя в руки и выиграл. С счетом 12-4. Для тренерів, які наразі виховують юних борців, ці змагання – це також нагода пригадати свої перші кроки у греко-римській боротьбі. Адже ці змагання зростили не одне покоління спортсменів. Мы ежегодно сюда приезжаем, всегда поддерживаем наших друзей, соседей, николаевцев. Сам выступал здесь, еще будучи ребенком, наверное, год 95-96.
Переможці зонального турніру пам'яті льотчика Гречишникова змагатимуться вже у наступному етапі чемпіонату України, який відбудеться з 1 по 4 квітня у місті Рівне. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Вже о 13.30 ви почуєте найактуальнішу та найсвіжішу інформацію від Тетяни Філіпової та також нашої команди інформаційників. Я з вами прощаюся та бажаю вам гарного дня.